прийшла, у колхозі працювала, бураки. Пішли боронити на коровах. Забула. Ну, боронили. Боронили. А пышки наші такі, з трави. Да. Ну, ми принесли, не вже. Садиться председатель на борону. А ми кажемо, зачем ти садишся? Тут наші пышки. А ти, да я думав, гамно. Голодовка була. Прийшли домой. І вдома їсть нічого. Почалась уборочна. Ну, ми пішли колоски збирати. Собирали, не вже собирали. Приїхали два б'язних на лошадях. Ну і 7 чоловік, 40 чоловік було, бригада наша. І на 40 чоловік набрали 7 кілограм. Хто у бутилці, хто у залотику, хто у чому. Ну і вибрали. Нас 7 чоловік вибрали. Ну і подали на суд. І посадили нас. Гонять нас по дорозі. Бабочки, за що у вас? Да за колоски. Да помного взяли, да по бутилки ще не взяли, і нас от за колоски судять. Вони нам не судять чого. Кукурузу парили тоді ж. Кукурузу, ну і все до чистушка. А тоді конвоєри нас стали ругати. Бабушка, не говорите ви, за що вас осудили? Нам все одно, як спросить, а ми опять, де за колоски нас осудили. Потім погнали нас далі. В якому селу не подійдемо, вони опять спрашують у нас. Бабушки, за що ви? Да за это. Пригнали в тюрьму. Підемо у уборную, поглядимо в окошко, одні, хто лежить, хто сидить, хто у парасу ходить. Ой, мама родимая, не дай Бог туди попадати.